Виборчі штаби спростовують наклепи конкурентів на них. Неправдивою називають інформацію про участь в політичних перегонах екс-голову Тернопільщини Валентина Хоптяна. Днями в інтернет-просторі Тернопільщини з'явилося повідомлення про колишнього голову обласної адміністрації Валентина Хоптяна. В матеріалі сказано, що екс-очільник краю є заступником голови штабу одного з претендентів на пост президента. Та за словами керівника виборчої кампанії «Політика в нашій області», це всього лише спроба конкурентів очорнити кандидата, приписавши йому регіоналів. До нас сьогодні наші опоненти почали приписувати достатньо багато одіозних людей. Але ми чітко знаємо, хто за ким стоїть. Ми знаємо, за ким, наприклад, стоїть сьогодні Путін. Ми знаємо, за ким стоїть сьогодні Медведчук. Наш кандидат здатний перемогти без чиєї сторонньої допомоги. Тим більше без допомоги Хоптянів, Чижмарів. Бо повірте, там, де є Барна, бути цих людей не може. Голова Хмельницького штабу чутки також спростував. Більше того, закликає не звертати на інтернет дописи уваги. А з приписаним їм Хоптяном, каже, навіть незнайомий. То навіть не варто уваги, тому що на сайтах там спростували, та й ладно, хто читає. Інтернет же в нас не контрольований. Кожен, хто щось напише, ми будемо за кожним оправдуватися. Да? Якби я з цією людиною зустрічався, чи хоча б він заходив в штаб, да? Я би тоді казав, бо ви знаєте, він зайшов в штаб, я йому сказав там щось. Там два слова. Ну коли я людину не бачив ніколи в житті, то він мені телефонував, да, нема дзвінка від нього навіть, да. А і отаке пишуть, то я вважаю, що ми просто замучимося на кожну відповідати, на кожну річ. Представники виборчої кампанії готові до наступних пліток щодо їхнього кандидата, яких до виборів очікують ще чимало. Та головне, запевняють, чесно і віддано робити свою справу, не приділяючи уваги недругам.